Всім привіт! Сьогодні подивимося, що знаходиться в коробці настільної гри «Горда Болгарія». Ось так виглядає коробочка. Тут, я розумію, відомі постаті з болгарської історії. І ззаді ми бачимо фото компонентів. Давайте відкриємо коробку. Спробуємо акуратно це зробити столовим ножичком. А тепер заглянемо, що є всередині цієї коробки. Так, коробки тут нічого нема. Ось тут, це друга частина коробки, оформлена так само от портретами видатних особистостей, я так розумію. Так, що ми маємо? Маємо книжку з правилами, доволі маленька книжечка. От. Далі йде ціла повноцінна книжка. Розумію, тут йде опис всіх історичних подій з ілюстраціями, особистостями. Доволі цікаво зроблено. Далі маємо мішечок для кубиків, звичайний мішечок. Так, коробочка з пузлями. Серйозно, пузлі? Акуратно відкрити. Дійсно, всередині знаходяться пузлики. Цікаво. Ще один величезний кубик. І карточки. Відкриваємо всі карточки. Ось такі великі картки. Так само. Різними дієвими, так, ключовими історичними особами. І ззаді написані якісь властивості, щось таке. От карточок багато. Там такі діячі, революціонери. Ось так виглядає міст коробочки. Так, всередині далі під це нічого немає. Щоб назад це все поскладати. Мішечок, книжечка, правила і закриваємо. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Україна переможе. Вірте в ЗСУ і підтримуйте їх.